Жителі Вишгорода вийшли на акцію протесту проти зведення багатоповерхівки. Активісти стверджують, що після заселення інфраструктура не витримає. Будкомпанія не погодила поверховість будівель, тож скільки нових жителів додасться у передмісті столиці – невідомо. Активісти та місцеві жителі селу Мідь прориваються на територію будівництва. Земля наша, не треба зачиняти це все. Люди стверджують, багатоповерхівки зводять протизаконно. За будівельними нормами, пояснюють активісти, щільність забудови вже перевищена вчетверо. В ці будинки заселяться близько 4 тисяч людей, але інфраструктура не готова до такого навантаження. Люди стверджують, забудовник планує звести тут ще одну багатоповерхівку. Риють котлован, вивозять землю, стараються застовбити 4-й будинок, звести бігом 3 поверхи, щоб швидко продавати. Чи є дозвіл на будівництво 4-ї багатоповерхівки, ми спробували з'ясувати у представників забудовника. Побачивши камеру, прораби розбігаються. І яких коментарів я не даю. А чому? Ви ж можете розповісти, що тут строїться. Люди возмущаються. Люди прекрасно знають, що тут строїться. Ну так, давайте поставимо точки над «і». Ми з вами точки над «і» не зможемо поставити. На сайті компанії є генеральний план житлового комплексу. 4 будинки на 25 поверхів. Квартири вже продають. Ми зв'язалися з керівництвом будівельної фірми, але коментувати ситуацію там відмовилися. Активісти стверджують, це триває вже 1,5 року. Жодної реакції від контролюючих органів, які мали б це контролювати, перевіряти та карати за порушення, жодної реакції немає. У міській адміністрації наголошують, забудовник отримував дозвільні документи в районних і обласних органах. З мерією поверховість будівель не погоджували. Більше того, Вишгородська міськрада кілька разів відмовляла в оренді землі, але забудовник через суди повертав собі територію. До того ж, будівельна фірма не планує зводити школу, дитячий садок та іншу інфраструктуру для новоспечених власників квартир. Вони погодилися надати під первинну медицину приміщення, десь там приблизно 500 квадратних метрів. І окрім своїх зобов'язань по пайовій участі, запропонували 5 мільйонів гривень, ну, як благодійного внеску в бюджет міста. Депутати вирішили, що така пропозиція, ну, що цього замало, не співвідноситься. Тому ми перейшли в площину судову. На жаль, поки що першу інстанцію ми програли. Активісти, налаштовані рішуче, свою позицію збираються відстоювати в судах. Поліна Спасенко, Олександр Васильченко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер».